Писанкар із Польщі Маріуш Дубель представив колекцію великодніх яєць. Художник не розписує, а різьбить яєчну шкаралупу. Його малюнки та релігійні образи напрочуд точні. Про унікальні роботи польського майстра і великодні поради від нього дивіться в сюжеті. До свята художник Маріуш Дубель готувався заздалегідь. Його робота вкрай копітка. Митець не розписує великодні яйця, а різьбить їх. Створює образи-шедеври на тонкій яєчній шкаралупі. У колекції майстра писанки з образами Божої Матері та Ісуса Христа. Дуже важливі деталі та точність. Треба тримати в голові багато інформації, особливо коли працюєш над релігійними образами. Їх потрібно різьбити з особливою повагою. Необхідно все виконати ідеально, інакше недбало виконаний візерунок може образити не тільки Бога, а й релігійні почуття людини. Стародавню традицію різьбити великодні яйця Маріуш почав опановувати 17 років тому. Тепер прагне, щоб зображення були реалістичними і водночас вишуканими. Майстром себе не вважає, каже, поки ще вчиться. Раніше в Польщі саме в такий спосіб яйця оздоблювали лише жінки, різьбили паперовими ножами. Великодні писанки повинні немовби говорити до людей, викликати в них емоції. Вони мають нагадати кожному, що ми не самотні в цьому світі. Є той, хто спостерігає за нами. Приміром, Матір Божу Гваделупську я вирізбив на тлі космосу. Там видно також планету Земля та супутник. Це означає, що Бог захищає нас і веде правильним шляхом. Дубель каже, за стилем намагається наслідувати Леонардо да Вінчі. Він прикрашав курячі, гусячі і навіть страусині яйця. З останніми працювати найважче. Після різьблення художник писанки фарбує та вкриває лаком. В Україні цю техніку називають дряпанка або ж шкрябанка. Вона популярна в країнах Центральної Європи. Найбільше в Польщі, Словенії та Україні. Ірина Іванова, Дмитро Євчен. Новини телеканал Інтер.